мене й нема таких яєчок, щоб були як покладки маленьких. А ну на це яєчко. Ой, що ви його вчора знесли? От, тільки одна знесеться. Пилюка, звісно, кашель починається. Ця пилюка, то есть сажа, попіл. І що палилося, воно зараз, бачите, осіло на стінах. Стіни в пилюки. Тут в мене і на поверхності. Треба буде зараз все витирати сухою тряпкою, потім влажною. От. От і все, примостили. Зараз буде яєчко. Знаєте, у куриці откуда виходить яйцо? А? Знаєте? З теплого міста, куди нас всіх відправляли. А? Ну що, вділась на завіси? Да. Ну, такі. Модернізований у мене вольєр. Все це ділаю сама руками. Нікого не просю. І не слизую інформацію або відеоінформацію у якихось других блогерів. Воно мені не треба. У вас є своє приміщення і свої требування. У мене є своє поміщення і свої требування. Тут зверху така рішотка, щоб кури не вспригнули, нікуди не побіжали. Є окошечко освещене. От, освещение у них є днівне і є нічне. Так, для курей зроблений такий, як для кроліків, кормушка сіно. Ну, в общем, не клюють вони оттуда, треба сипати от в той стороні, в углу. Я їм сиплю сіно, там вони його перебирають. По рішотці, це взагалі кладезь, це взагалі класно. Я знаю, що мої коллеги птицеводы делают такие у курей. Вот. Ну, если они у вас там ночуют, ходят, ну, у меня нема такого отдельного приміщення, потому что это маленький вольерчик, загончик для чотирьох від, для чотирьох голов. Вот. Вони сідають, вони ходять. Отут чисто в мене було, вообще какашек нічого не було, ні з цієї сторони, ні з цієї сторони. Отут тільки було от мішанки, крупа де сипалась, зерно де сипалось, от воно влажне від кормушки розсипалось, тут трохи було натоптано. От. А так кури спали на цій рішотці, і щось вони як виходять, стають на ту рішотку, раз і оправились. Оправились, це вийшов пам'ят із того міста, куди нас завжди в тепле місце відправляли. От, куриця теж ходить в туалет. Но той варіант, що я цю рішотку, во-первых, лапи в них не пачкаються. Мої колеги птицеводи, обратіть внимание, якщо ваші кури ходять, а в загоні у них тут пам'ят, і пам'ят пристає до п'яточки, до м'якого там міста є м'ягеньке таке п'яточка. От. Тобто петух ваш пам'ят роз'їдає йому постепенно, десь їсть там зацепився, да, зацепився і робиться такий натоптиш. Він тріскається, попадає туди пам'ят, рана. І петуха, якого ви планували використовувати як репродуктивний матеріал на не на один год, а, наприклад, на два, на три. Возможно, він у вас ексклюзивний, возможно, дорогостоящий. От. І ваш петух, так-то все нормально візуально по ньому. Но він не буде работать, так як життя його ограничена, з тою проблемою, що йому оцей пам'ят п'яточки. Образувались там ранки, і петух ваш навіть ходити не зможе. Він буде трошки топать-топать, потім раз сідати. І можете обратити внимание, що в них у нього там, де коленка, буде отакий, ну як залежок такий, натоптиш. Тобто петух більше лежить. Обращайте внимание на ноги петуха обов'язково. Петух молодий, він із останнього виводка літній. Ну чого ти отут стоїш і дивишся за ними? Вообще хорошего петуха я отобрала, він такий хозяйский. Сложно, конечно, выбирать петухов, и, бо надо и дивиться по его и гребню, вообще это отбирать, если это племенный петух. Вот, надо, конечно, тщательно выбирать, но и то, чтобы он был, как и лидер среди петухов. Да, мордашку ты себе побив. Як і лідер серед своїх петухов, і він должен бути хазяйський. От возле своїх дівчаток. Тому що є такі, це природа, що животні, що люди, що птиця. Якщо він не буде защитником свого очага, своїх от хазяйчок, дівчаток, подружок,
любимих. От. А він буде десь сидіти собі отому кутом, куняти і казати, ну, я нічого не можу, ну, я нічого не знаю, ну, я от такий, ну, от такий я, лобуряка. Жрать знаю і все. Пожрать, потоптать дівок і все. От він не хазяйський, а це видно, що він... Ще хазяйський, що ти там в неї на хвості побачив? Щось прицепилося, да, якась крошечка. А купалася ж твоя дівка в попелі. В попелі, в пісок, зараз трошечки наче на день підсохло, вітром прогнало. Влажність, то пісок єсть, взяла, зібрала піску, туди пудра як та сана. От, покупцялись мої, ой, курьошки. Зараз я покажу, хто не знає, що таке пудра як та сан. Ось в мене була в кармані, а де я оставила? А, от. Зараз я вам покажу. Тому що відео можуть дивитися і нові зрителі у мене. Так. Значить, от, пудра Ектосан. Я без очків, ребята, зараз не бачу. Но я ближче поставлю, а ви подивитесь, для яких видів животних. А я буду говорити, що використовується коровам. Если в них блохи по спині, іменно там треба сипати, де не корова не злиже. Кози, свині. О, дивіться, що там ви ще бачите. Я не бачу, у мене все розмито. Мені треба, якщо близько, дивіться в очках. Я близько не бачу. От. Курям, хто вирощує перепілов, курей, делайте зольні ванни, піщані ванни. Зараз март місяць, ще в хатах топите, тому що у нас і мінус 8 було, мінус 12. Потім позавчора було плюс 2, а сьогодні, щось я на градусник не дивилась, вона ще тепліше. Спимо в діті, газ економимо, тому що не знаємо, по чому нам гавкнуть ціни на газ і на все остальне. В общем, ви поняли, да? Пудра Ектосан. Є відео у мене на каналі, подивіться, як я ділю зольні ванни. Сьогодні 14 марта, Євдоха, з Євдохою у вас. Картошку доставайте з погрібів. Я проживаю в город Первомайськ, Ніколаївська область. Картошку, ми її вже перебрали, вона в мене і буквально десь місяць назад теж я її ще передивилась. Ну, картошку я прозеленила ще літом. Картошка зелена, підготовлена до того, що садити. Її достану я із погріба в ящики, поставлю в перепелятник і за 5 днів картошка в мене прокільчиться. А потім можу винести у це поміщення, до мене були тут і кролики, де зараз знаходяться кури, тут трошки прохладно. Картошка закалиться, потім будемо кидати землю. Взагалі-то планую подивитися по календарю, по посівному календарю по лунному. Я ділю сама календар. От я подивлюся, коли будемо садити картошку, коли благоприятно. Так що, хто живе в моєму регіоні, кому потрібна така інформація, от, можете пронаблюдати. Що, підходить яєчко, підходить, да? Це кури гібридні, самі курочки, це гібрид, помість двох пород бреси, от такі от бреси, вони білі з синіми лапами. Це французька куриця з дуже вкусним м'ясом, вкуснішим м'ясом. Я дуже багато вже держала птиці, от, так що знаю вкус м'яса і цінимо ми вкус м'яса. І звели ми їх з міні-м'ясними палівими білохвостими. От, і з того гібрида ми отобрали всі волішчики, три куриці, вони різноцвітні, от, моцні такі, але всі три з синіми лапами. Вони дадуть ще одне покоління, дадуть одне покоління з цим французом і зробимо ми ще такий фокус-покус із петухами міні-м'ясними. Тоже сюди поставимо петуха міні-м'ясного і продовжимо експеримент гібридної птиці. Звісно, треба чуть робити швидше, хоча б два рази в год інкубувати з того молодняка. Скормити трошки дольше, тому що треба і переярого петуха брати теж в роботу. Скурми дуже. Якщо це взагалі працює по породам, там, звісно, намного сложніше. Ну, якщо це гібрид, то такі
трошки опущення у мене йдуть. Плюс наш графік нарушила трошки ця ситуація. Так, от і засікла я вас. От і засікла. Так, оця куриця знеслася. От яйцо. Опа, гаряче. От яйцо. От. Оце яйцо знесла. Перше. Тобто біліше. Так. Оце яйцо знесла ця куриця. От. Ну, а то був покладок. Ти ж уже знеслася, сама перша. Ну, досидюй, досидюй. Це, виходить, не доспала, да? Ну, не досиділа. Знаєш, дивимося, ребята, по яйцях. Яйця вони такі гарненькі всі. Всі гарненькі, красненькі, розовенькі. От. Бачите? Отю-тю-тю-тю-тю-тю. Оті халюсінька, халюсінька. Інтересно, ви на квочки сядете, тому що брізгальські куриці – це безплатний інкубатор. І по 3-4 рази сідають без перестанку. Так, от куриця дала їсти. От там пір'я є від перепілов. І той корм, який я роблю для перепілов. От. Значить, дивимося, оце яєчко знесла. Значить, от в мене перша світліша куриця. От візьмемо від неї. Оце вона яєчко знесла. Старе яєчко знесла оця куриця. І оце яєчко знесла третя куриця. А там красна так. Ота красніша, дебела така. Я на неї кажу, як дилда дебела. Оця тут така широченька. Видно, пішла на міні-м'ясних. А та така дебела-дебела. От. І ця така широченька, така, як така хорошенька, така сальненька, така м'ягенька, пухнастенька. От є жінки такі, да? Є така суха костиста, а є така фігурна, мініатюрна, така сочна. Така хороша така, да? Сочна така. О, покупалися, набралися на лапи піску, ектосанчику. Ну це яєчко я заберу, це покладок, воно холодне. А ви оперативно знесли мені 3 яйця. От так можна тепер їх мітити. Раз, два, три. Обично я так і ділю. Я пишу зверху брез, помісь, Б, П і цифру. Я замітила, яка куриця знеслася, то й пишу по цвіту. Значить, світленька у нас 1, оця карамелька у нас 2, а темненька у нас 3. Тобто яйцо БП1, БП2, БП3. От так. Так, от і все. Заработала Лена 3 яйця, убрала в курятнику, там в углу кинула їм сіно. Люцерку, ну вони на дворі наїлися, трохи подзьобали. Все, що їм осталось робити? Чистота, порядок. Кури обработалися в купелю. Пудра ектосан з піском. От, походили трошки по воздушку, по сонечку. Ну і воно то прячеться, це мартовські планети. Тут убралась, прожгла, просушила. Даже от це над костром прожгла, прочухала щоткою по металу. От, суху солому дала, гніздо поміняла під стінку і прожгла саме в гніздо, хоч воно і пластикове, над костром, над огнем. От і все. Зараз заворувати. Бачите? Хоче яєчко. Не досиділа? Ти можеш його так розбити. Хоче яєчко. Ну ладно, хай посиди, ти ж довго не будеш сидіти. Пару минут посидиш. Посиди, посиди. От Лена такою доброю душою пожаліла курку, що хай курка, бо вона ж сидить. А, ще хочеш, все, до свидання. Це мені. Це я заробила. Це я заробила собі яєчко. От. А тобі одне вділила, ти посидиш, потішися трошечки. Потішися, потішися. О, тьоп-тьоп-тьоп. О, така моя хорошенька. Хай потішиться трошечки, що вона не досиділа. Обично куриця, яка зносює яйцо, вона спригнула і полетіла. Оце називається курва, вона вічно буде десь ганяти, взлітати. От. А куриця, яка несеться і отако трошки посиділа, це взагалі дуже класна куриця. От вона вже й очі закриває, спати хоче.
Дуже класна куриця вона і буде, коли своїх, якщо буде цеплятка, вона коли в них буде, то ко-ко-ко-ко-ко. Тобто придивлятися треба за курюшками. О, а там же сіно. Ой-ой-ой-ой-ой. Обтринкав ти мені геть всі стіни кравілею. Придеться завтра помити. Мою ще з хлоркою. Ну, з хлоркою треба. Може, отмити. А ні, то... Ну, повинна отмити. Хлорка взагалі-то повинна отмити. Ну, хто може підказати мені, напишіть, чим отмити ту стіну. І звісти, в мене трошки осталось. Я зараз не буду її використовувати без надобності. Тому що всі магазини строїтельні, вони всі закриті. І звісти не можна купити. А був у мене хороший запас з осені і звісти. Тому що багато приміщень, де є птиця, і їх треба білити, дезінфіцирувати. Ну все. Все, вам доброго, ребята. Всім пока на сьогоднішній день. До побачення. Хитручкіне телебачення. Чого ти кричиш? Все хорошо. Ой, не досиділи ви, да, раптово вас погнала. Все, всім пока.